У рожевих окулярах та респіраторних масках представники різних громадських ініціатив Дніпра вийшли на екологічну акцію. Активісти вважають, що населення недооцінює масштаби проблеми забруднення навколишнього середовища. Саме рожеві окуляри – символ необізнаності людей про такі проблеми. Учасників акції є конкретні вимоги, що вони їх зазначили у колективному зверненні до Дніпропетровської ОДА та обласної ради, а також у петиції до президента. Це перегляд ставок екологічного податку для підприємств-забруднювачів, щотижневе надання інформації про місцеву екологічну ситуацію, модернізація існуючих постів спостереження. Проблема реально приобрела характер національного бедствия, а об этом никто не говорит. Люди, получается, меньше живут, теряется рабочая сила для страны. Соответственно, людей нужно лечить, строить там онкоцентры и прочее. Это все последствия плохой экологической политики.